арсеналі сотні кольорових камінчиків, скла та керамічних плиток. Сергій Лук'янов – художник-мозаїст із Білорусі, який займається мозаїкою все життя. Оздобив чимало церков та храмів. Ось це фрагменти мозаїки у вас у Звірнецькій монастирі. Ну, це натуральний розмір, я не у столі. Ось. Ну, а це більш такі дитячі праці, які ми робили на майстер-класах. Але у рідній Білорусі Сергій зараз працювати не може через те, що він брав участь у телеграм-чаті, в якому висвітлювали політичні новини. Після почалися переслідування. Економічний спочатку тиск, штрафи, адміністративний арест, потім почали уголовний переслід. Не можна творити у несвободі. Ти під гнітом, під репресіями, ти нічого доброго не зробиш. Тому Сергій забрав родину і вирушив до України. Зробив такий вибір, бо має українське коріння. Бабуля з Вінниці, батько так само народився на території України. Він на Донбасі народився, тому що мій дід з Білорусі працював там у шахті. Бабуля працювала в дитячому садочку, і вони там женилися, і народився мій батько. Зараз Сергій каже, в Бучі почуває себе як вдома. Тут бачить багато перспектив для розвитку, яких у Білорусі не було. Вона зелена така, вельми добрий парк, добрі люди, тобок. Вона подобна у чимсь на Білорусь. Тому для міста Сергій вирішив зробити щось креативне – створити герб з мозаїки. Він буде зроблений на металічній основі, каркас. І внутрі буде оздоблення з мозаїки. Це буде живий процес, і кожен впливає на те, яким він дійсно стане. До цього перформансу художник залучить дітей та дорослих. Галина Камінська, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».